А ні, як кушається? Подобається тобі? Подобається? Гарненько, чистенько, все новеньке, да? Удобні стільчики. І маленьким удобно на таких стільчиках. Чистенько. Нам подобається. Катерина разом з донькою та синочком сьогодні вперше обідають у новій їдальні дитячої лікарні. У цьому медичному закладі це вже другий благодійний проєкт спільноти «10 гривень при Луки». Всі знають, да, що перед дитячою лікарнею ми закрили проєкт «Дитяча ігрова» в стаціонарі дитячої лікарні. Адміністрація самої лікарні теж говорили, що було б, ну, ми мечтаємо о тому, щоб привести порядок і столову. За два місяці сірі стіни кімнати для прийняття їжі заграли яскравими кольорами. Їдальню для дітлахів ремонтували з ентузіазмом. Розуміли, це інвестиції у майбутнє. Несмотря на те, що у нас був нормальний такий бюджет, і казалось, ми могли розогнатися, там пригнати сюди якусь бригаду і не смотреть, не считать деньги, ми все одно старались економити. Да? Там где-то хтось знайомий прийшов, зробив електрику. Електрику там заплатили 600 гривень по знайомству. Хтось прийшов, нам зробив стіни. Теж по знайомству посчитали там намного дешевле ринкової ціни. Тобто, як-то ми старались економити. Там магазин мебелі нам предоставив мебель по закупочній ціні. Тобто, ну, молодці, як-то, знаєте, от великий був відклик. Ремонт їдальні обійшовся майже у 67 тисяч гривень. Продумано все до дрібниць. Яскраві малюнки на стінах, сучасні меблі, стільчики для годування малечі, зручні столики для більш дорослішних дітлахів. Ми зробили все, що було в наших силах, і оздобили її максимально, і зробили її максимально сучасною і зручною. Тому що все ж таки ми йдемо в ногу з часом, і ми маємо, щоб наші діти були в таких умовах, які кожна мама бажає для своєї дитини. От такі моменти, які роблять 10 гривень при Луки, вони для нас такі яскраві, такі ніжні, вони такі емоції викликають. Ну, реально щасливі від того, що діти мають можливість бачити сучасне. Вони повинні виховуватися в сучасному, вони повинні рости в сучасному і лікуватися також, вони повинні в сучасному. Тому що неможливо надати розуміння світу дитині тоді, коли вона бачить все в сірих, похмурих кольорах. Тому от така їдальня – це ще один величезний крок у розвиток наших дітей і в надання їм щасливого дитинства навіть в стінах лікарні. Наступний крок – спільноти 10 гривень при Луки у рамках співпраці з дитячою лікарнею – оформлення рентгенологічного кабінету.